Полиця – рекордсмен із вакцинації. Щеплена вже половина містян. Пасуть задніх Закарпаття та східні регіони. Сотні кілометрів паркану з колючим дротом. Польща та країни Балтії ударними темпами відмежовуються від Білорусі. Багатоповерхівки замість пам'яток архітектури. У Черкасах під загрозою зникнення історична частина замкового узвозу. Добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 12-ту годину. Мене звати Ольга Сас. В Одесі розшукують винуватця смертельної аварії, в якій загинула 15-річна дівчина і травмовано 21-річного хлопця. За словами правоохоронців, водій легковика наїхав на людей на пішохідному переході. З місця дорожньо-транспортної пригоди кермувальник втік. Його автівку згодом знайшли. Наразі на місці події працює слідче управління. Відділ ДТП, криміналістична лабораторія, встановлюються всі обставини вчинного правопорушення та тривають невідкладні слідчі дії. В ході відпрацювання оперативного плану перехвату було виявлено транспортний засіб, який знаходиться неподалік ДТП, покинутий у дворі з явними ознаками причетності до даного ДТП, який склався на Адміральському проспекті, який був дитину 15 років. На даний час пошуки водія тривають. Кількість смертей на дорогах України від початку року вже перевищила 2000. 800 дітей стали потерпілими. 35 ДТП скоїли неповнолітні водії. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомила генпрокурор Ірина Венедіктова, коментуючи ситуацію з нещодавною аварією в Харкові. Нагадаю, наприкінці жовтня 16-річний хлопець за кермом «Інфініті» на шаленій швидкості зіткнувся з іншим автомобілем. Водій останнього загинув. Винуватця ДТП відправили до СІЗО. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав законопроєкт про деолігархізацію. Тепер документ має схвалити Володимир Зеленський. Нагадаю, з листопада депутати усунули неузгодженості в проєкті закону без переголосування. Таким чином, вести реєстр олігархів буде РНБО, як і наполягали в Офісі президента. Сьогодні перед депутатами звітував міністр енергетики Герман Галущенко про підготовку до опалювального сезону. Запевнив, що тарифи на газ для населення будуть стабільними, а запасів палива у сховищах достатньо. І напередодні Верховна Рада призначила нових міністрів. Очільником Міноборони став колишній віце-прем'єр Олексій Резніков. Міністерство реінтеграції очолила Ірина Верещук. Міністром з питань стратегічних галузей промисловості став екс-голова Держмедслужби Павло Рябікін. Заступник голови Офісу президента Юлія Свириденко обійняла посади віце-прем'єра і міністра економіки. Нова доба на фронті почалася з чергового обстрілу із забороненого озброєння. Поблизу Причепилівки українські позиції противник накрив з мінометів 120-го калібру. Напередодні також з мінометів ворог обстріляв КПВВ «Золоте» та пошкодив захисні споруди пункту пропуску. Загалом за добу 9 атак. Утрат серед армійців немає. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Бачимо їхні позиції плюс-мінус. Бачимо, звідки стріляють. Один із передових армійських опорників на Луганщині. Через густий туман зростає небезпека підходу ворожих груп до укріплень, особливо вночі. Але бійці спокійні, запевняють, усе під контролем. Ну, є освітительні сигналки, ми їх називаємо. Освітительні міни, можна сказати так. Сигналки по периметру у нас теж є розставлені. Ну, до нас не доберуться, отак можна сказати. Якщо доберуться, то хлопці готові дати активну відсіч. Зброю військовики завжди тримають на поготові. Кулеметникові Івану 23 – це його перший контракт. Але на передовій він не новачок. Каже, як уперше потрапив на нульові позиції, особливо нервувався саме в таку погоду. Да, звикається. Ну, перший, як я перший раз приїхав, на того року, все. Ну, страшно трохи було. Ну, не привезли, не знаєш, куди заїхав. А тепер, з часом вже привикається до того шуму, того всього. Ну, легше за тут, аніж на гражданців. А поки одні тримають оборону на передовій, інші усього за кілька кілометрів від лінії зіткнення відпрацьовують бойові навички. Це інженери-сапери, і без них не проводять жодної військової операції. Напередодні свого професійного свята вони влаштували змагання. Звісно, навчання відрізняється від реальної роботи із мінами, але набутий досвід у війську знадобиться. Просто, щоб все файно вийшло, треба
більш типа стремитися навчатися. І так буде все нормально виходити. Цим хлопцям доводиться мати справу зі справжнім смертоносним залізом. Не так давно противником були застосовані протипіхотні міни ПОМС-2. За один, будемо говорити, час біля 20 таких мін були закинуті на наші позиції. Тому прийшлося із цих 20 мін практично 4, які ми знешкодили, самі сапери знешкодили, решта вони самознищилися. Ці міни заборонені низкою міжнародних конвенцій, та це не заважає ворогу періодично закидувати їх на армійські позиції. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. 26,5 тисяч випадків коронавірусу в Україні за минулу добу. Одужало удвічі менше, померли, як і напередодні, майже 7 сотень людей. Шпиталювали 5,5 тисяч. У червоній зоні карантину 15 регіонів і столиця. Щодо темпів імунізації, то повністю щеплені понад 7,5 мільйонів українців. І найактивніші в цьому кияни. З них уже вакцинувалася половина. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині щеплених 40%. Найменше імунізованих на Луганщині, Донеччині і Закарпатті. У Чернівцях затримали студента-іноземця, який підробляв ПЛР-тести. Брав 500 гривень за один фальшивий документ. Виготовляв їх на своєму ноутбуці, вносив у документи дані покупців. За свій злочин ділок може провести до 2 років у в'язниці. За місцем проживання іноземця було вилучено 3 комп'ютера, планшет, флеш-накопичувач, а також чернові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. Правоохоронці встановлюють його можливих спільників, а також осіб, які використовували підроблені документи. У світі напередодні зафіксували понад 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед держав з найбільшим денним приростом – США, Росія і Великобританія. Спалах коронавірусу фіксують і в Китаї. Влада посилила контроль на кордоні. Людей просять не виїжджати за межі країни без нагальної потреби. У США нещодавно дозволили щепити дітей у віці від 5 до 11 років. У Нью-Йорку навіть платитимуть по $100 за укол. А от в Латвії грошову компенсацію пропонують дорослим в разі ускладнення після вакцинації. У Німеччині вже 2-й день поспіль фіксують рекордну кількість нових випадків ковіду. Лише минулої доби виявили 37 тисяч інфікованих. Це абсолютний максимум від початку пандемії. А за день до того занедужили майже 34 тисячі німців. Збільшилася і кількість смертей. Від ускладнень ковіду померли 154 людини. Про це повідомляють в інституті імені Роберта Коха. Нині Німеччина і ще низка європейських країн запроваджують суворі обмеження для невакцинованих. У ресторан, до перукаря та навіть в офіс на роботу тільки з негативним тестом на коронавірус. Наш кореспондент Тетяна Лугунова розкаже більше. Баварське містечко Мюльдорф ам Інн у червоній зоні епідемічної карти Німеччини. Тут найвищі темпи поширення коронавірусу по країні – 600 нових випадків на 100 тисяч населення. Місцева влада вирішила не чекати рішень центральної і вже запровадила міні-локдаун для невакцинованих. У громадські заклади тепер пускають винятково щеплених або тих, хто перехворів на ковід. Є 2 опції. Або людина вакцинується і захищає себе та навколишніх, або вона обмежує свої соціальні контакти. До клубів, дискотек та інших громадських місць відтепер зможуть потрапити тільки люди з довідками про імунізацію чи перенесену хворобу. Від суботи обмеження для невакцинованих посилять на всій території Баварії. Людям без щеплень, які захочуть повечеряти в ресторані чи сходити до перукаря, доведеться показати негативний тест на коронавірус. І йдеться не про експрес, а ПЛР-тест, зроблений власним коштом. Його вартість стартує від 60 євро. Схожу стратегію обрали і австрійці. На роботу в колектив нещеплені відтепер повинні приходити з негативним тестом. Поки що можна зі швидким. Із середини листопада тільки з ПЛР. Для порушників передбачені штрафи. 600 євро заплатить працівник, у 6 разів більше роботодавець. А от у кафе та ресторани не пустять навіть із негативним тестом. Із 8 листопада вхід тільки для вакцинованих та після ковідних. А
це вже Нідерланди у газі. Протест проти нових коронавірусних обмежень закінчився сутичками з поліцією та арештами. Напередодні прем'єр оголосив, в Україні почалася чергова хвиля пандемії. А отже, уряд знову повертає скасований раніше масковий режим і запроваджує вимоги для невакцинованих. У музеї, ресторани і спортзали їх пускатимуть лише з негативними тестами. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Залізний паркан на кордоні з Білоруссю почала зводити Литва. Загорожа завишки 3,5 метри протягнеться на 500 кілометрів і буде оснащена колючим дротом. На це будівництво уряд Литви виділив понад 150 мільйонів євро. Паркан має зупинити потік мігрантів із Білорусі. У ЄС неодноразово наголошували, режим Лукашенка штучно створює міграційну кризу на кордоні з Литвою, Латвією та Польщею у відповідь на санкції проти Мінська. Відмежуватися від Білорусі планує Польща. У тамтешньому МВС заявили, до кінця наступного року зведуть 5-метрову огорожу протяжністю 180 кілометрів. Там також встановлять новітні системи спостереження та долучать до роботи ще 750 правоохоронців. Водночас міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників, які патрулюють рубежі з ножицями для металу. Мовляв, це звичайна справа. У такий спосіб нелегалам допомагають турувати шлях до ЄС. Лукашенко та Путін підписали інтеграційний декрет союзної держави. Країни планують об'єднати платіжні системи та грошово-кредитну політику, сформувати спільні ринки нафти та газу. Водночас низка фахівців вважає, що процес інтеграції Росії та Білорусі в межах так званої союзної держави завершиться поступовим поглинанням Білорусі Росією. На Дніпропетровщині з гуртожитку, який належить аграрному коледжу, виселяють понад 30 родин. Начебто через збитковість його утримання. Іти людям нікуди, тож вирішили боротися за свої права. Чи почули їх? Дивімося далі. Пані Лідія живе з дітьми у цьому гуртожитку 6 років. Переїхала до Новомосковська з Херсонщини, влаштувалася на роботу, зняла кімнату, 34 квадрати. Комунальні платежі платимо своєчасно, платимо на коледж, якось з боргами питань немає. Тепер жінку з дітьми та ще з 30 родинами виселяють. Оголошення з проханням звільнити кімнати розіслали на початку вересня. Гуртожиток належить місцевому аграрному коледжу. Комендант у гуртожитку каже, так, мовляв, борються з боржниками. В нас один боржник, який утік отсюда, в якого було долг 60 тисяч. Ще один боржник, у нас тут є долг 40 тисяч. Та й сам коледж у боргах, розповідає директор Юрій Рудаков. У них на балансі 3 гуртожитки. У 2 живуть студенти і працівники, у 3-му кімнати віддали в оренду. У мене один договор з електропостачальниками, з водопостачальниками і з газопостачальниками. Один договор на всі гуртожитки. Тих коштів, які вони вносять, ці 30 родин, як ви говорите, вчасно, які платять, тих коштів в них вистачає повністю погасити заборгованість за всі гуртожитки. Єдиний вихід – виселення. Саме така позиція керівництва коледжу змусила людей оббивати пороги чиновників. Ми написали також опет на Міністерство освіти, на Дніпропетровську прокуратуру, на Новомосковську місцеву прокуратуру. Ми написали на ректора аграрного економічного університету міста Дніпропетровська. Ми написали на губернатора. До рішення проблеми долучилася міська влада. Звичайно, для цього є окремі обставини, які треба буде дотриматись. Але ми не виключаємо цю можливість, що ми можемо прийняти цей гуртожиток у міську власність. Утім, у коледжі зараз не до перемов. Заклад можуть взагалі закрити через недотримання протипожежної безпеки. Наразі тривають судові розгляди. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Вони тікають з дому, бо в рідних стінах їх кривдять. Наша знімальна група побувала в одному із притулків для жертв домашнього насильства. Про реабілітацію жінок і дітей розкаже Марина Глущенко. Так, тут син робить уроки. Постійні конфлікти та бійки з чоловіком змусили Тіну разом із малим сином тікати з дому. Скандали і відкриту зневагу жінка терпіла рік, аж доки чоловічі стусани не дісталися дитини. Наразі мама з хлопчиком вимушені переховуватися від кривдника в спеціалізованому шелтері підтримки жінок, які постраждали від домашнього насилля. Сварки, побої, скандали. Той, хто сильніший, розуміє, що той, хто слабший, залежний. З таких відносин треба йти. Морально. Було морально, і це все переходило фізично.
Тому що я була залежна, у мене діти, і моє нічого не рахувалось. Ні те, що я робила, ні те, що я теж працювала. Кризових центрів та осередків підтримки в Україні небагато. Здебільшого відкривають їх благодійники для жінок і дітей, які втомилися від побоїв. Тут можна не лише отримати пригісток, а й пройти реабілітацію. Допомогти постраждалим вирішила Оксана. Кілька років тому жінка сама перебувала під тиском власного чоловіка і розуміє, як це – бути у безвиході. Втім, зараз волонтерка двічі на тиждень приїжджає до шелтеру і проводить фізичну та психологічну реабілітацію для тих, хто її потребує. Я приїжджаю автомобілем своїм, своєю кушеткою, тут розкладаюся, працюю з тими, хто тут проживає. Така просвітницька робота, практична робота, щось поправить. І буває це просто, я особисто вважаю, що якщо жінка отримала масаж, задоволення, розслаблення, це теж збільшило її ресурс. У цьому центрі підтримки є всі необхідні умови для проживання. Він розрахований на 12 людей. Проте в скрутні часи тут перебували 14 жінок і 9 дітей. Облаштовані кухня, ванна і спальні кімнати. Для малечі є спеціальний куточок для ігор. За стандартами ми приймаємо жінок за направленням соціальної служби або поліції, але насправді ми приймаємо жінок і за самозверненням. Тобто бувають випадки, коли жінка просто або фізично не може отримати направлення піти, да, або вона просто боїться це робити. За статистикою, 67% українок пережили насильство і тільки 17% хочуть отримати допомогу. За 2020 рік засудили 921 людину. Яким буде підсумок цього року, невідомо. Ірина Глущенко, Василь Синіцин. Новини, телеканал Інтер. У Черкасах під загрозою знищення частина історичного центру – підніжжя замкового узвозу. Місяць тому мерія дозволила розробити проєкт забудови в одній з приватних компаній і навіть змінила для цього цільове призначення землі. У вже колишній рекреаційній зоні забудовник планує звести щонайменше 4 багатоповерхівки, а будинок архітектурну пам'ятку взагалі знести. Воно під вікном. Два. Цей будинок з грифонами на замковому узвозі, зведений ще наприкінці 19 століття. Він дивом уцілів під час воєн. І нині це чи не єдина історична згадка про черкаський поділ. Будинок Куперштейна, будинок Школьникова – це ті, які залишилися на колишньому старобазарному узвозі, тобто на тій історичній частині, тому що те, що є от в долині Троян, це фактично пустка, да, на якій колись стояло місто. Проте на пустку ризикує перетворитись і будинок Куперштейна. Місяць тому черкаські посадовці погодили забудову частини історичного подолу. Для цього навіть у генплані змінили цільове призначення землі. Черкаський журналіст-розслідувач Артур Чемерис вважає, що без корупції тут явно не обійшлось. Є величезна корупційна складова і величезний корупційний ризик. Забудовник реально бере в суборенду земельну ділянку, яка знаходиться, має рекреаційне, ну, має знати призначення рекреаційне, так, під будівництво готелю. Він цей готель не будує, тобто він вже фактично розуміє, навіть декілька років розуміє, що він буде будувати тут житло. За планами забудовника, біля підніжжя Замкової гори з'являться 3-4 поверхівки і одна висотка на 8 поверхів. І це попри те, що земельна ділянка є територією археологічної пам'ятки і заповідним об'єктом – берегові схили Дніпра. Елітна забудова у підніжжя Замкової гори сама по собі виглядає абсурдно. Адже там, внизу, в долині Троян, щороку проходять численні концерти та фестивалі. Тож майбутнім власникам елітних квартир доведеться стати їх вимушеними слухачами. Мерія ж в забудові нічого поганого не вбачає. Там повинна бути низькоповерхова, красиво, архітектурно приваблива. Там повинна бути така забудова, яка зробить родзинку туристичної привабливості міста Черкас. Отака не житлова. І не тільки житлова. Окрім житлових багатоповерхівок, забудовник планує звести на Подолі ще й різноманітні розважальні заклади та крамниці. Місця для історичного будинку із грифонами новий власник не має. Хоча й знає, що споруда внесена до переліку архітектурних пам'яток. На 100% може владельця цього дому. Ну, сьогодні сказати, що ми оставимо чи не оставимо, це питання... Согласування з архітектурою, не архітектура, а пам'ятник історичний. Згоду на будівництво в цьому випадку має давати обласне управління охорони культурної спадщини. Однак жодних заяв від забудовника там поки що не отримували. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси.
У Кривому Розі на систематичному хабарництві викрили працівників райвідділу поліції. 11 правоохоронців на чолі з начальником збирали щомісячну данину з фермерів, підприємців і співробітників залізниці. Також брали гроші від водіїв на підпитку і чорних лісорубів. Щомісяця в такий спосіб заробляли до 3 мільйонів гривень. Ділкам у погонах у разі доведення їхньої вини загрожує до 10 років позбавлення волі. Стрілянина на пляжі. Група невідомих відкрила вогонь поблизу мексиканського курорту Канкун. Відпочивальників евакуювали до готелів. Правоохоронці кажуть, це були розбірки між бандами наркоділків. Двоє злочинців загинули. Очевидці також повідомляють, що один озброєний чоловік увійшов на територію готелю, його затримали. Серед туристів жертв немає. Нагадаю, кілька тижнів тому на цьому курорті бандити увірвалися у бар і розстріляли гостей. Тоді загинули 2 людини. Індію накрив токсичний смог. Напередодні країна святкувала Дівалі, фестиваль вогнів, тож всюди запускали феєрверки, петарди та іншу піротехніку. А вже вранці міста огорнув густий, їдкий дим. Найгірша ситуація в Нью-Делі. Індійська столиця відома поганою якістю повітря, та цього ранку рівень забруднення ледь не перевищив історичного максимуму. Зріс і рівень мікрочасточок у повітрі, які осідають в легенях. Велика різниця між повітрям учора і сьогодні. Наче не можеш дихнути на повні груди. А ще всюди пил. Вранці у парку майже нікого не було. Може, всі втомилися, але я це пов'язую з якістю повітря. На високу посаду у Ватикані вперше призначили жінку. Сестра Рафаела Петріні стала генеральним секретарем губернаторства. До її повноважень входить нагляд за адміністрацією Ватикану, а також за музеями, поштовими відділеннями, монетним двором і поліцією. Призначив її сам папа Римський Франциск. Мовляв, хоче, щоб жінки відігравали важливішу роль у Римо-католицькій церкві. У непальській столиці Катманду нагороди отримали поліцейські собаки. Медалі й смаколики чотирилапам дали за вірну службу. Як усе було, розкаже Владислав Політ. Цього песика та ще з півсотні інших собак нагородили золотими медалями. У непальській столиці Катманду поліцейські влаштували церемонію для своїх чотирилапих помічників. А відбулося все це в межах національного святкування Тіхар. Справжніми медалями та яскравими квітковими гірляндами нагороджували собак. Усі вони працюють разом з правоохоронцями, допомагають розслідувати справи та встановлювати винних. Самі ж поліцейські наголошують, їхні чотирилапі друзі заслуговують цих нагород, як ніхто інший. Собак завжди кличуть, коли трапляється якийсь кричущий інцидент. І цікаво, що місцеві жителі дуже довіряють нашим помічникам, бо знають, що чотирилапі справді можуть допомогти розкрити заплутані злочини, знайти вбивць і з'ясувати важливі кримінальні обставини. Індуїсти вважають собак посланцями бога смерті, тому під час тіхару намагаються їм усіляко догодити. Зокрема, частують їх різноманітними смаколиками. Непальці впевнені, так їм вдасться задобрити й самого бога. Собаки унікальні. Вони можуть уберегти нас від депресії та дарують відчуття, що ми не самі. Стосунки з ними не можна порівняти з жодними іншими. Згодом після церемонії нагородження відбулися й показові дресирувальні виступи. Песики ходили шеренгою та перестрибували через перешкоди. Так, за словами самих поліцейських, вони вкотре хотіли продемонструвати всім непальцям, наскільки собаки розумні, і життя без них було б зовсім іншим. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Діаманти останньої французької королеви Марії Антуанети виставили на аукціон. Серед коштовностей – браслети, у яких загалом міститься 112 діамантів. Їхня початкова вартість становитиме від 2 до 4 мільйонів доларів. Аукціон відбудеться вже наступного вівторка в Женеві. 2 роки тому підвіска французької королеви Марії Антуанети пішла з молотка за рекордні 36 мільйонів доларів. To find jewels. Коштовності, яким понад 200 років, це справді те, на що полюватимуть справжні ювеліри чи не з усього світу. І тут неможливо передбачити, хто скільки зможе заплатити, бо насправді ці коштовності не можна оцінити. Тому аукціон, я впевнений, буде цікавим. Перший у світі павербанк для електрокарів розробила британська компанія. Переносна батарея дозволить підживити авто, щоб доїхати до найближчої зарядної станції. Додатковий акумулятор помістили у валізу на колесах, а його вага – 22 кілограми.
Вам я бажаю невичерпного заряду енергії, гарної вам п'ятниці. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами.